Багато версій походження назви села Сопів. Кажуть, що колись воно називалося Терехів та Бакша. Однак найбільше з них пов'язують із сопілками, на яких грали пастухи на берегах одноіменної річки. Програма «Історії одного села» береться визначити найправдивішу та найдостовірнішу історію Сопова. В джерелах Сопів згадується ще 1389 року у збірнику документів малопольських. Після цієї дати Сопів згадується ще 1473 у актах міських і сільських часів Речі Посполитої Польської з архіву так званого Бернадинського у Львові. В актах 1443 року записано, що село Сопів належало тоді галицькому каштеляну Івану Колі з Делетева. Правдоподібно, за походженням з дрібного княжого або боярського роду, якого визнавали польські власті. Ці згадки наводить у своїй праці відомий польський історик і юрист Пшемисел Думковський. А тепер що кажуть історики? Може, з 1000 років тому село було на південному заході від теперішнього. Називалося воно в той час Тетерів. Невідомо з яких причин населений пункт згорів. Ту місцевість і тепер називають Погорільці. Пізніше, може, 600 років тому жили на Березівках та Стріївках. Село називали Бакша. Там було до 80 хат. Це село теж згоріло. І на Гришківці, і на Погорільцях, і коло Ямини, на Березівках, Стріївках, на Липах і коло Тикини дотепер знаходять спалені каміння – черепки. Аж після цього село отримало сучасну територію. Духовним центром села завжди була церква. У Сопові вона збудована ще 1852 року, а посвячена 14 жовтня 1853 на честь Покрови Пресвятої Богородиці і належить Українській греко-католицькій церкві. У будівництві церкви брали участь Михайло Филипів, Федір Свірнюк, Максим Федюк, Яків Томенко та інші газди. До 1852 року стояла стара церква, з якої пізніше зробили дзвінницю. А нову церкву будували майстри Гуцули. 1901 року замінили гонти на бляху. Останнім часом реставрували церкву місцеві майстри – маляри Микола Дебелко і Ярослав Бойчук. Церква бере активну участь у житті села. Славиться церковний хор. Подвір'я церкви і цвинтар завжди впорядковані. Отець Олег Ткачук пишається своєю парохіальною громадою. Ми знаходимося в церкві Покров Пресвятої Діви Марії, села Сопів. Церква наша цього року буде святкувати 100, фактично вже святкує 160 років від свого
заснування і від дня першої служби Божої. В 1852 році церква була посвячена 14 липня. На Покрову 1853 року тут відслужено було перше богослужіння. Наші люди розповідають, що у 1852 році на цю церкву возили дерево з сажівки прутом санами. Такий був лід, і була така подібна погода, як тепер у нас є, лише на річці вже немає льоду. І навіть останнє пересічення було Остафійчук Анни, де вона каже так, що була так, щоб тато їй розповідав, що на цю церкву возили у березні, але в 1852 році була сильна зима і сніг був, і возили дерево на побудову нашої церкви. Церкву збудували за один рік. Фундаторів, правда, ми не знаємо, хто є. Чи то був Адам Трусевич, чи Каєтан Струсєвич. Нам це невідомо. Але знаємо, що церква збудована на громадських і на панських підвалинах. Бо коли пан приїхав, подивився, що люди побудували, бо зав'язали підвалини, але підвалини були, дуби були маленькі. Він дав свої великі дуби. І так, що було спершу на панських, а потім на громадських. Церква побудована в новому місті, бо стара це наші метрикальні книги з 1744 року. За отця Григорія, відомості є перша, отця Григорія Цилевича. Церква перший раз була помальована в 1897 році Адольфом Оріховським, знаним художником на околицю цілу нашу, який колись Краківську академію закінчив. Він малював, і потім вже в часи радянської вже влади, в 73-му році, наші парафіяни Дябелко Микола і Ярослав Бойчук, то вони помалювали своїми власними силами. Навіть ніхто, як то в той час, ніхто не продав. Все зробили люди, що коли приходили, кожен раз бачили все щось нове, але ніхто нічого не продав. За радянської влади так було відновлено. Всі ті ікони, що все є. Цього два роки тому назад ми реставрували церкву. Це іконостас з Львова, з школи мистецтв вивозили. Всі ікони вони відреставрували, зробили. Ну і знову привели той перший вигляд, який церква колись мала. Хресну дорогу ми побудували у 2000 році своїми вже коштами. Відновили ту традицію колись, як люди наші молилися, збиралися на кожну першу п'ятницю, ну і в час Великого посту. Понеділок, середа і п'ятниця, молимося, служимо хресну дорогу, людей приходить дуже багато, люди молодь, співають пісні. Ну і дякую парафіянам, які складали свої кошти, бо то воно не так було дешево, але люди хотіли, зробили. Хресна дорога наділена відпустом. Перше дяка Богові і покійному отцю Михайлові Синежукові і братам церковним, це Дмитренкові Василеві, Іванові Довганікові і тому ж таки панові Дябелкові Миколі. Він вчився в гімназії, багато знав, до нього приїжджали люди. Ну і люди хотіли відновити те, що було до 46-го року. В 47-му році Великоднього вівторка звідси Сопова з резиденції забрали нашого священника, отця Грабовецького. Правда, він похований не у нас в Сопові, похований він біля Благовіщенської церкви, на центрі монастирок. Він не підписав православ'я і пішов до тюрми. Звідти, правда, повернувся, приходив до Сопа, люди йому допомагали. У нас служив владика Дмитерко Софрон, блаженної пам'яті, похатно. Його тато прийшов був до нас до Сопа, був тут на парафії в Сопові. Ну, люди це все пам'ятали, і в нас конфлікту жодного не було. Одностайно це було людей, це було на трьох святителів 90-го року. Було як на Великдень. І було тоді таке зване голосування. І люди постановили так всі разом, що ми хочемо повернутися до тої віри, яка була у нас колись, яку пам'ятали. В той час пригадую, як вони з хорону повитягували ті старі фани, образи. Це все, що було сховано, що зберіглося в церкві. Синожовті окрайки. Люди раділи і тішилися, що ми можемо вернутися до того, що є наше і мили нашому серці.
часи радянської влади 1944-91 років, коли скрізь закривали церкви, у Сопові церква діяла. Великих зусиль для цього докладали Марія Довганюк, Василь Катеринчук, Марія Климович, Іван Дмитренко, Дмитро Пнівчук, Василь Клюсак. Однак два роки все-таки вона була закрита, каже отець Олег. В церкві хотіли зробити колгоспний склад, але той час теж можна сказати, що дякуючи світлої пам'яті, вже голові колгоспу Прасл такий був у нас. То коли він прийшов сюди, подивився, церква не була знята з реєстрації. Лише то, що він прийшов, подивився і сказав, що треба будувати склад за рікою. Коли побачу ці ікони, шедеври, це все, і каже, це треба розбирати, це теж складати, мені треба будувати нове приміщення. І тим більше, що тут пливе річка. А людям сказав, ваша церква з реєстрації не знята. Їдьте до Атаманівка, такий Івано-Франківську був. Ну, він любить гроші, а жінка його вишивки. І наші люди зібрали гроші. Тоді 2000 було руськими гроші, то були такі трохи великі гроші. Ну, і щось понавишивали, і поїхали в Івано-Франківськ. І дійсно, церква наша не знята була з реєстрації, лиш тоді вже... Як була, є такий архівна така довідка, що церква уніацька Покров Пресвятої Діви Марії стає приходом Руської Православної Церкви. Але всі обряди, звичайно, все лишилося. Нічого не викидали. Люди зберегли те все, що було. І тому було їм легко повернутися, бо вони запам'ятали, як було. Ще одним осередком села здавна-прадавна вважалася школа. Тут вчилися видатні вихідці із села, а близькість до Коломиї давала можливість місцевим юнакам вчитися ще й в Коломийській гімназії. Та й зараз школа – кузня справжніх талантів. Про це нам розповів директор навчального закладу Мирослав Филипів. Линуть роки по Кузькому краї, серед щирих і близьких людей. Горизонти мені відкриває школа світлих високих ідей. Запанщини в селі, в школі, в селі не було. В 1864 році працювала парохіальна школа, де навчалося 23 дітей. В 1887 році була заснована державна школа, в якій навчалося 176 дітей. У 1912 році була утворена чотирикласна українська школа. Із когорти тих педагогів, яких слід відмітити, я перш би за все відмітив Гринєва Миколу, користувався надзвичайно великою пошаною серед жителів нашого села. Він працював в нашій школі з 1913 по 1951 рік. На протязі 30 років він працював директором школи. Він оберігав наших учнів від полонізації, а також навчав дітей садівництву, кролівництву. Село згадує директора школи як доброго батька, який зумів указати дітям правильну стежину у виборі їхньої життєвої позиції. Сьогодні в школі навчається 253 дітей, працюють 34 вчителі. Школа працює за філологічним напрямом. Ряд наших дітей навчаються у Львівському державному університеті на відділенні журналістиці. До речі, керівник НТК Тамара Михайлівна є випускницею нашої школи. Разом із словом відкриваєш дороги в життя. Ти збудила мій розум із словом, відкриваєш дороги в життя. Відкриваєш дороги в життя. Відкриваєш дороги в життя. У Сопові нам пощастило у буквальному сенсі слова. Адже в селі мешкає жінка, якій вже майже 103 роки. Живий свідок історії, вона розповіла нам про польську та радянську добу у рідному селі. Як жила в Польщі? Так жила, що раз та на посвідку сказала, було плоте голодорого, білети, стані білети, плоте, ну, пізнай такий від. Таке все, що більше таке не гімуєш, бо то мама ще, я ще не дуже аж до того бралася. Але то мама вже була така, і це вже на кінці те Польщі, не знаю, що. І хіме Польщі, які кикали від нас, вже війна починалася. І таке так низько летіли, що хати вчіпали далі в стріхі. Ну, це більше такого я не знаю вже, то було, бо не повтікали, то зайшло вже інші. Руські зайшли вже були, це ще.
Ну, це то пішло далі, пішли гад, пішли, а руйси відогнали гад. Ну, це так, а то нам сказали вибиратися звідси, що фронт буде. Та й казали, що йдіть тут в ліс туди, тікайте. А ми пішли, взяли коня, та й корову взяли, та й діти були. Та й на фіру це все, та й поїхали аж к Ключу. Забрали все від нас, ну нічого, лише кандидатку гостину, нічого не лише, вже хата сі лишить. А ми, ну та що, але я не йду. Нам взяли вночі якісь два жуньєри, вже всі разу. Та й мама ночувати, а рано ж ще прийде до вас, та й буде що з вами говорити, на що. Але якийсь один жовтий каже мені, бери позамітай там в сій раді. А я замітаю, типу замітати, він за сміття позах читаю туди. Та й зараз та ніхто за мною сидить, а я втекла з хаті. А я втекла, та й сховала гад, де пішла від хати, ця корова вже здоїла, та й пішла гад від хати, а дивишся, від та зазраю. А вони йдуть, де жовні, два жовні йдуть, та й та ж сідуся з воно, бо гірша бозову. Ну, та й вони пішли. Типу, зараз каже, на піт залізе, дивиться, шукав на все, знайде, а я вежу їх від, здалеку. Ну, та я не йшла. А потім прийшлося, відбирають з мене, присадив, все попіс, самий хат, попіс хату, все забирає. Ну, я що, йду сама писати, вже в колос, захотіла, хвалася, а тепер мушу йти вже, бо що, що я лишуся. Кур чужі, приїдуть мені, мою кур'ю, там чужі будуть бити, ну, такі попіс, самий паркан. Ну, та я пішла, записалася, та й що, до колгоса робити. Бо ці бувані, вже було присади, робила колгос, лише більше присади. Та й робила з молоким, що було, та так, о, жили. Ми не дуже жили, бо всяко було, але таке, були діти, та до школи було писати, нам що ні бути не було нічого, нічого, ні вбратися, нічого не було. Таке, мама якісь старі кожухи перешивала на діти, аби що загорнутися, бо нічого не було, ніде купити щось. Ти так все зразу, а потім вже було і все. Зажурився, милий мною, що взяв мене молодою, ні зварити, ні спече, тільки хату стерече. Ні зварити, ні спече, тільки хату стерече. Хліба спечу, хліб грибкий, бо що зварю, бо ж терпкий, я тобі ж тільки знати не навчила. Мене мати, хату білю, щітки знати не навчила мене мати. А в суботник і заранесенько набив мене дурнесенько, то за борщ і за каву загнав мене аж під лаву. То за борщ, то за каву загнав мене аж під лаву. Я з-під лави вилазею, за місками борщу лею, а він мене кулака. Та найбільше пишаються сопівчани своїми спортивними досягненнями в минулому. Адже саме цей населений пункт за часів радянської влади був одним із центрів підготовки спортсменів-стрілків. Тут виросли і пройшли школу мужності близько десятка майстрів спорту, тоді ще Радянського Союзу. Тренер та засновник тиру у Сопові Петро Грабець каже, що його вихованці були готові навіть виступати за збірну Радянського Союзу. Але на те були певні причини, чому їх не брали. Стрільба в Сопові почалась з цього, що я прийшов сюди офіцер. Після служби в армії вів військову підготовку і заснував стрільковий гурток. Наші учні виступали в районі перше місце, в області перше місце. Ну, тоді переможці виступили за товариство «Колос». Франківську нас зустріли, о, колхозники приїхали, а ми зайняли перше місце. Це їх сполохало. Більше не давали зайняти першого місця. А ми взялися за працю, працювали кожен вихідний і такі дні, гарну команду підготовили, поїхали на Україну, там виступили успішно. Тоді райрада, якої керував Зуцак Богдан, почала тир будувати, збудували нам тир. Ну, це вже почалася систематична робота. І в нас з'явилися майстри спорту. Перший Бакай,
Борис, сьогоднішній лікар-невропатолог, пізніше Паландюк, пізніше Ксенін, пізніше Паландюк вже підготував Дябелка, пізніше Гребець Роман. От. І вже пішла там ще дівчинка одна була. І так один одному допомагали, виступали на українських, на всеукраїнських змаганнях, були призерами України, але далі не брали, бо Дябелка, тато, по-моєму, в дивізії Галичина служив. Ксеніна дідо, начальник боївки УПА. Паланіка також не то, в Романа, вуйки в УПА. Так що ми, нас в збірні України не брали. Але ми працювали. Все нормально було. До, поки не розвалився Союз. По лінії стрільби, ну що? Один син пішов, він далі працює в Києві. Один з кращих майстрів, збройових майстрів, обслуговує збірну України. Практично зі сльозами на очах згадує про своє спортивне минуле і ще один очільник сопівського тиру. Пан Мирослав Паландюк розповів нам про те, як часто виїжджав на змагання та тренувальні збори. До речі, він один із тих славних спортсменів, які отримали звання майстра спорту Радянського Союзу. Тепер каже, що й хотілося б відновити в селі такий вид спорту. Але чи вдасться, чоловік не знає. Бо, як він каже, ні приміщення вже немає, а обладнання доволі дороге. Я, будучи восьмикласником, займався у Сопові. Стрілкового тиру не було. Ми працювали на полі, на стадіоні, йшли десь під гірку і займались. Початок. В армії попав я в спортивний батальйон Прикарпатського округу в місто Львів, де служив, прослужив 2 роки, де знайшов друзів, чемпіонів України, які підказували в розказах України, Союзу, рекордсмени чемпіонату світу Борис Мельник, деякі навчали мене, підказували. Вийшовши з армії, демобілізувався, став. У 69-му році ти в Краснодарі на першості вооружених сил, то тоді, що були дружественні армії, виконав норматив майстра спорту, я з великим запасом 2 очка не вистачало мені до міжнародного класу. У 69-70-му демобілізовався, став чемпіоном Центральної ради Колоса і членом збірної України. На базі того Грабець Петро Петрович, мій вчитель, тренер, виборвав гроші, щоб побудували в Сопові тир, тому що була вже основа була на що опиратися. І далі збірні України, чемпіоном України Центральної ради колос був дуже багато разів. Більше 18 років членом збірної України колоса. Учні Дебелко був в Воронежі. На першості Союзи. Перше місце зайняв Ксенін Ігор, друге місце зайняв, але на славу в збірну Союзу їх не включили, тому що парень з села, що тоді ми спитали московських тренерів, що вони виробляють, розуміють. Працював директором, тренером одночасно і учасником змагань, як спортсмен. Я не можу навіть усіх назвати, бо постійно на змаганнях великі спортсмени і на нас рівнялись, розумієте, вже молодші. Проїздили із майже Союз, Латвії туди, Воронеж, ну далі Казахстан, Тбілісі. Цілий Союз члени збірної. Зброю в нас вилучили, штати в той час, штати припинились. Зараз на спорт на стрільбу. Ніхто не приділяє уваги. Навіть у Києві, мені з Києві хлопці, ну, займаються продажу такими, ну тільки не, не розвитком польової стрільби. Тепер у Сопові культивують інші види спорту. Однак головним спортсменом села і далі всі вважають Петра Грабця. А він згадує про ті часи, коли тут відбувалися змагання з мотокросу на найвищому рівні, грали у футбол, волейбол. Та зараз пан Петро впевнений, що село знову переживає спортивний бум. Село жило таким спортивним життям. На сьогодні є біля 50 сімей спортивних. Я думаю,
оформити такий альбом «В здоровому тілі здоровий дух» і всі ці сім'ї показати. От. Вони працювали і в колгоспі, на підприємствах, з кругом займалися, а тепер її діти займаються. Ну, в даний час більше уваги, тир розвалився, зброю забрали ми, в школі працює там секція пневматичної стрільби, ведуть її. Ну, то не так професійно, як би хотілося. О, я підказував, що треба заснувати, щоб ті стрілки, що є, взяли в свої руки це, трошки я поможу. І ми почали, допустимо, пневматичну стрільбу можемо починати, не треба дозволу міліції, нічого. Хоч це вимагає коштів, але можна. Обіцяють, що ніби зрушать з місця. А основну у нас увага, ми зосередили свою увагу на футболі, на ігрових видах, на волейболі. Допустимо, в футболі наші хлопці цього року зайняли перше місце в суперлізі по футзалу. Але вони не тільки перше місце зайняли, вони прекрасно підготовили юнаків. 97-96 рік вони готові. Я організував, возив і так далі, а вони готовили. Теперішній Сопів – село високорозвинуте. Близькість до міста зумовила тут ріст кількості підприємств та підприємців. У селі випускають та реалізують таку кількість продуктів, як у потужних райцентрах. Славиться Сопів і своїми кафе. Одні назви лише чого варті – саме тут, у Юзика, куди йдеш. До речі, в останньому його власник влаштував справжнісінький музей. З ним ми вас також хочемо познайомити. Ну так вийшло, що ми з братом задумали покласти тут таку хату, українську просту хату. Коли ми цю хату побудували, так скажемо, і виникла ідея чимось її закласти. Всередині зробили інтер'єр, вроді все у нас вийшло, а на дворі, як ви бачите, було пусто. І так задумали, так щось типу музею, зібрати старовину. Щось купували, щось було вдома, щось друзі давали. Дуже багато людей з села приносили такі всякі неужитки. А то, виходить, в масовці дуже непогано. Маємо ще... Ну так, в принципі, і так почали. Ми не припиняємо збирати експонати. У нас є щось і вдома вже таке більш цінніше. А тут, як ви бачите, таке все просте, але воно в масовці дуже гарне. А от бути у Сопові і не бачити справжнього виробництва практично неможливо. Із великої кількості підприємців ми вирішили обрати найкращого. І, звичайно, заглянули на фірму «Делсо». Тут багато років веде свою справу родина Мацьківих. І слід відзначити, добре веде. Наше підприємство працює вже не перший рік у галузі виробництва ковбас. Ми працюємо з 96-го року. На даний час на підприємстві працює близько 25 чоловік. Випускаємо більше 50 видів різної продукції. Ну, в загальному ситуація, як і всіх, не одна з нелегких, але стараємося так, щоб наша продукція була завжди свіжою, смачною і покупці були раді купляти і споживати наш продукт. Справжнім обличчям села є його очільник. У Сопові Олегу Терпигорову громада вже вдруге довірила її очолити. І чоловік оправдовує цю довіру своєю працею. А про своїх сопівчан він говорить з великою долею гордості. Якщо мене громада села обрала сільським головою вже вдруге, то я їм щиро дякую за це і я стараюсь їм якнайкраще віддячити за це. Спільно з депутатами ми організовуємо різні заходи по благоустрою, як це перш за все, це наша чистота і охайність нашого села. Нам, якщо люди другі приїжджають в наше село, дуже приємно відгукуються про наше село. Ми дуже багато зробили на цвинтарі сільському, прибрали його, з деяких сіл приїжджають, то любуються нашим, бо нам треба пам'ятати про наших родичів, про майбутнє, бо так само. І хочу подякувати громаді села за те, що вони дійсно прибирають наше село, бо це, перш за все, саме краще. Люблять сопівські люди своє село, милуються гарною природою, пишаються своїми односельчанами, доглядають землю, працюють, живуть. І чесно хочу вам сказати, будете на Коломийщині, обов'язково відвідайте Сопів.
не пожалкуєте. Ось ми і перегорнули з вами ще одну сторінку з історії сіл Прикарпаття. Сопів вразив нас історичними досягненнями своїх спортсменів. Село, про яке ми будемо говорити в наступній програмі, є осередком майстрів художньої технічної творчості. Ми з вами говоритимемо про Воскресінці. Прощався стрілець своєю рідною. Від'їжджає в далеко дорогу за свій рідний край, за стрілецький звичай. Йдемо в бій за свою перемогу. Субтитры сделал DimaTorzok.